Доброго ранку. Сьогоднішній ефір справді насичений на спілкуванні із нашими ранковими гостями. Маємо справжній символізм із у спілкуванні з сьогоднішніми нашими гостями. Вітайте, це Неля Остапів, переможниця літературної премії «Дебют срібної землі», а також Анна Фельдзен, переможниця літературної премії «Одноіменне». Доброго ранку вам. Чому кажу, що є символізм? Свого часу ви вперше приходили до цієї студії, аби презентувати кожну свою збірку. Тепер ви обидвоє об'єднані однією темою. Обидвоє ви стали переможницями цієї літературної премії. Це дуже цікаво. І не лише у нашій студії, тому що свої збірки ви презентували в тій самій бібліотеці, де й отримали. Розкажіть, будь ласка, як відбувалася ця нагорода і чи очікували ви на неї? Цього року це вже 11-те вручення премії «Дебют срібної землі». Премія, яка вручається за першу книжку або першу україномовну публікацію. Це все насправді було дуже скромно і дуже по-особливому урочисто. Премію вручав директор фонду «Рідна країна» Микола Томенко, дуже приємна у спілкуванні і тепла людина, і пан Сербайло. Бібліотеку я вже казала тоді на врученні, коли дякувала, що ми ходимо як додому. І вже якісь сюди? Насправді так, бо вже з книжкою тут не вперше. І там така атмосфера, що тобі хочеться туди приходити. І ти знаєш, що ти приходиш до людей, які тебе підтримують насправді. І за це їм вдячна. А як склалося у тебе момент, коли була видана книжка, і до того моменту, коли вона потрапила на конкурс і перемогла? Який був розвиток? Як вона жила? Взагалі, в мене приблизно рівно рік пройшов з моменту, коли я презентувала книгу, і до моменту вручення премії. Взагалі, не можу сказати, що я аж дуже чекала на цю премію. Тобто, я, звісно, була рада, що я її отримала, бо це, думаю, кожному було приємно отримати свою першу відзнаку в чомусь такому, чому ти старався. Це було дуже приємно. Те, що це відбувалося в бібліотеці, це зовсім не дивно, оскільки в нашому місті більшість подій відбувається в бібліотеці. І дуже круто, що в нас є такий, так би мовити, прихисток для молодих авторів, де вони можуть спочати свою якусь таку творчу стежку і потім по ній йти. Тобто вперше в бібліотеці розпочинаються якісь перші читання, літературний дебют, ми можемо там презентувати книги, отримувати там премії. Це дуже круто, що у нас така бібліотека. Бачили у світлинах, в соцмережах, що там був дуже красивий тортик з вашим. Він, до речі, теж символічний, він ще раз виготовляється. От я пригадую, навіть коли Марічка Черничко ставала теж лауреаткою цієї премії, то теж це є своєрідний символ. Як такі події допомагають більше заявити про себе? Гаразд, книжка видана вперше, вона є, але от кожним разом, коли людина заявляє про себе, як це допомагає от привертати увагу до своєї творчості? Найперше, не говорячи саме про цю конкретну премію, нам дуже пощастило творити саме тут, в Закарпатті, бо очільники культурного руху на Закарпатті, вони не знаходяться в якомусь замкнутому крузі, тобто вони завжди відкриті до молодих і їх залучають, прозаїків, поетів, неважливо, драматургів, і сприяють їхньому розвитку. Нам є в кого повчитися, на кого орієнтуватися, але в нас завжди є простір для свого розвитку у відповідності до сучасності. Це підтримка і це заохочення, і хочеться робити ще щось більше. Хоча насправді, особисто я, для мене це було великим сюрпризом ця, в принципі, премія, тому що я не знала, що моя книга пішла на цей конкурс. Тобто ти не знала про те, що вона номінована? Я не знала. І це було здивування, по-перше. По-друге, коли ти робиш щось просто для себе, на свою совість, не чекаючи якоїсь відзнаки, подяки і так далі, а потім отримуєш таке, скажімо, визнання, бо це дійсно серйозне досягнення, то це в рази, в рази, в рази приємніше. Ух ти. Чи давайте ми покажемо ваші збірки для тих людей, хто не бачив. Це «Сонячне каміння» і «Про що мовчить лисиця». На жаль, ми не мали змоги побувати на вашій презентації. Там було дуже відомих людей, які неодноразово були в нашій студії, впливові на Закарпатті. Зокрема, хотілося б зацитувати про Анну, цитата, яка сказав Василь Густій. Приємно, що вперше премію отримує вже член спілки письменників, адже на початку березня Анну Фельдзен офіційно прийняли в письменницьку організацію. Розкажи нам, будь ласка, про це.
В мене взагалі ось процес входу в спілку письменників так відбувався. Тобто взагалі є якби два шляхи потрапити в спілку. По-перше, можна видати дві книги і вже так пройти приймальну комісію, тебе можуть прийняти до спілки письменників, або ти можеш бути учасником наради молодих авторів західноукраїнської або української загалом, і видати одну книжку, і тоді ти теж можеш зібрати всі необхідні документи, і тебе можуть прийняти у спілку. І мені якраз був такий другий варіант, у мене є одна книжка. І все це я збирала документи, всі необхідні матеріали навесні. І приймальна комісія якраз відбувається навесні і восени. Тобто я коли навесні зібрала все це, тоді ще всі питання не були врегульовані і мені треба було чекати осені. І для мене це також вже було несподіванка, що мене прийняли, бо я вже перестала чекати. Тобто я це коли вже надіслала навесні. І коли мені зателефонували восени, то для мене це було, ніби я й не знала, що мене мають прийняти до спілки. Звісно, це дуже приємно, бо це у нас єдина професійна організація. І дуже вдячна. Процес створення книги, він взагалі дуже цікавий. Мені здається, вірш, він індивідуальний, він кожен має свій характер. Як складається цей пазл, коли твори, які мають кожен свій стиль, збираються в єдине і вони об'єднуються в одну збірку? Це дуже цікавий процес, певно. Насправді я зараз знаходжуся в роботі над другою збіркою, і там вже більш просто, більш логічно. Тобто всі твори об'єднані якоюсь певною однотипною тематикою і певним сенсом, посилом. А з першою книжкою все було насправді дуже складно, тому що ти, коли починаєш займатися якоюсь справою, писати, зокрема, у творчості, рідко коли ти плануєш, що це от буде проект, це буде книжка, це буде ще щось. І зібрати якось, об'єднати їх, для мене було складно, тому що я шукала в цьому якийсь порядок, якусь логіку, якесь ще щось. А потім просто відібралося те, що, на мій погляд, було варте читача, і видрукувалося. Літературний процес, він завжди триває у вас, я так розумію. Не буває такого моменту, коли ви не пишете поки що, так? Буває, я думаю, буває. Так у кожного буває. Тобто я не сідаю і не пишу кожен день. Uh-huh. Звісно, я думаю, що ідея має до тебе сама прийти. Я не шукаю ідею. Ідеї до мене приходять самі, а коли вона вже є, то вже я себе спонукаю, що давай, ти це мусиш зробити, бо це мені не дає спокою ні вночі, ні в день. Тоді я вже хочу написати. А поки, наприклад, ідеї немає, то живу звичним життям. Насправді творчість, якщо вона щира і йде від серця, вона досить виснажує. Uh-huh. Якщо ти викладаєшся на повну і працюєш на совість, то ти від цього втомлюєшся, відповідно, кожного дня це просто нереально писати. А живучи в сучасному світі, такі як ми, от представники сучасної молоді, у нас постійно є багато чогось іншого. Робота, навчання, особисте життя, купа справ. І на творчість все важче знаходити час і важче знаходити силу. І взагалі творчість – це не лише момент, коли ти там береш блокнот чи коли ти відкриваєш Word. Це і весь процес, що був до цього моменту. Тобто не можна сказати, що я творю лише тоді, коли я безпосередньо щось пишу. Ви з часом дорослішаєте в творчості, в тому плані, що мені здається, що досвід набирається кожного разу. Ви пишете попередні вірші, ось мені б хотілося їх якось змінити, мені здається, якби я щось писала. Як ви зараз дивитеся на свої збірки, коли вже у вас, можливо, змінилося трішки осмислення того ж або іншого вірша? Чи у вас не буває такого? Я б насправді нічого не хотіла змінювати, в мене такого немає. Я взагалі, я б не сказала, що я дуже часто перечитую свої попередні твори. Я їх перечитую лише, коли це потрібно робити, коли якісь читання. А так, ні, я не думаю, що варто щось змінювати, бо, тобто, кожен твір – це твір того часу, коли я це писала, я тепер вже краще не напишу. Мені здається, ті ранні збірки, вони теж мають свою певну особливість. Коли пише молода людина, вона робиться надзвичайно щиро, з такими десь оголеними почуттями, десь не боячись осуду, про що про це подумають, не зважає на сприйняття оточення. То з цією конкретною збіркою, які закарбовуються асоціації? Як вона писалася? Які асоціації найбільше будуть пов'язані з цією книжкою? Дивіться, перша
Книжка – це завжди наївність, це завжди щось дуже миле і ніжне, як би воно там не було, тому що це твоє перше. І насправді у мене, на щастя, немає такого, як у багатьох сучасних письменників, коли вони говорять, що я б хотів, щоб моїх перших книг не було, мені за них соромно і так далі. Насправді, я дуже пишаюся тим, що вона в мене є, тому що це книжка настарана, книжка напрацьована, книжка в деяких моментах вистраждана. І я ніколи і жодного разу не жаліла про жоден із цих текстів. Так я їх не перечитую, так вони вже не мої насправді, бо коли автор віддає на загал свої тексти, вони вже перестають бути чимось особистим. Але це завжди буде чимось таким першим і класним, хоча я сподіваюся, це не останнє. Є певний досвід у підготовці збірки, який був вкладений, зокрема, в цю книжку. Ти зараз готуєш наступну збірку. А як попередній досвід тобі допомагає вже в цій ситуації? Я розумію, що треба читачу, щоб воно було для нього більш зрозумілим. В принципі, стараюся писати трошки простіше і рости. Постійно рости, бо на той момент, от коли ти, наприклад, написав якийсь твір, і в цей момент він завжди для тебе найкращий, у тебе враження, що ти більше нікого нічого не напишеш кращого у світі. І проходить буквально кілька днів, чи кілька місяців, чи проходить рік, а ти вже виріс. І це класно, коли ти ростеш. От який досвід не припиняти рости. Ось так от. Ось ти працюєш у сфері поезії, Аня, ти працюєш у сфері оповідань. Чи хотіли, можливо, ви якось змінити свою сферу? Так, якось, можливо, ось Неля, чи ти проявити себе в оповіданні або ж поезії? Взагалі, оповідання, там, чи це вірш, чи це роман, це тільки форма творчості. Тобто кожен автор підбирає для себе форму, якому йому зручніше викласти свої думки, фактично, ну, чи почуття і так далі. Тобто для мене це поки що найзручніша форма. Я пробувала колись писати поезії, більше мені імпонує саме тепер мала проза. Можливо, звісно, можливо, що все поміняється, бо дуже багато є письменників, які дуже хороші і поети, і прозаїки. Більше ж переконаний, люди, яким вдається відтворювати цікаві історії на папері і потім допомагати людям їх зчитувати, у них дуже цікавий внутрішній світ, тому що і так чи інакше потрібно виношувати в собі ці ідеї, вони народжуються в голові саме цієї особистості. Так, я б ще хотіла провести паралель. Сьогодні Всесвітній день голосу. І ось я думала, як це підвести? Можливо, запитати, чи любите ви співати? Можливо, чи подобається вам це? Але тут, коли ми з вами поговорили, я зрозуміла, що це і ваш день, тому що ваш голос однозначно чуємо ми, ваші читачі. Коли ми читаємо, ваш голос однозначно крутиться в наших думках. До речі, це дуже цікавий момент, коли ти знаєш автора особисто, так от трапляється, що ти читаєш його твір його голосом. Це дуже цікавий момент. На жаль, така ситуація трапляється, тому що ми не можемо знати особисто всіх письменників. Принаймні, ті, які раніше були в історії, то у нас своєрідна така нагода в цій ситуації є і певна така особливість. Нашим глядачам нагадаю, що у нашій студії була Неля Остапів, це переможниця літературної премії «Дебют Срібної землі», а також Анна Фельцен, переможниця одноіменної літературної премії. Ми спілкувалися про їх перемогу на цьому заході. Наш ранок не припиняє свою роботу, залишайтеся із нами, вже за кілька хвилин повернемося.